суд Одеси оголосив у розшук Дмитра Кравця, 2009 року, син депутата Одеської обласної ради, на шаленій швидкості збив на тротуарі молоду пару. Тоді 28-річний хлопець загинув на місці, його подруга вижила, але досі прикута до інвалідного візка. Суд амністував винуватця аварії, той мав заплатити постраждалим і родичам загиблої компенсації. Проте грошей ніхто так і не побачив. Чоловік майже рік переховується від виконавчої служби, тепер його шукають правоохоронці. Рідні постраждалої дівчини сподіваються, що водія знайдуть і таки змусять заплатити. Адже гроші потрібні насамперед, аби поставити прикуту до візка дівчину на ноги. Винуватця аварії, який не виплатив компенсації постраждалим, а одеська Феміда відпустила його за амністією, оголосили в розшук. Змусити суд знайти Дмитра Кравця попросила виконавча служба, яка повинна була стягнути грошову компенсацію на користь Наталії Гусєвої. Дівчини, яку Кравець у серпні 2009 року на великій швидкості збив, зробивши інвалідом. І попри те, що під колесами автомобіля тоді загинув ще 28-річний хлопець, суд амністував винуватця ДТП, зобов'язавши сплатити компенсацію рідним в розмірі 340 та 800 тисяч гривень. Втім, грошей від мажора так ніхто й не дочекався. Ну я його не можу привести в виконавчу службу, і виконавча служба його не може знайти. Тобто він скривається. Даже в этом маленьком нашем городе он скрывается от всех нас. А извините, деньги на лечение дочери мне нужны сейчас, а не через 100 лет. Но он их просто не собирается выплачивать. Міліція легко може знайти Кравця, не сумніваються батьки постраждалих. Адже тепер сина депутата Одеської обласної ради підозрюють у розкраданні обладнання на одному з місцевих заводів. Справу розслідує прокуратура, а в червні через стан здоров'я суд змінив запобіжний захід із утримання в СІЗО на підписку про невиїзд. Тобто Кравець в Одесі, твердить Василь Карпенко. Батько хлопця, який від удару автомобіля мажора відлетів майже на 20 метрів і загинув на місці. Я обратился в суд, я обратился в исполнительную службу. Куди мені обращатися, як законопослушному чоловіку? Тим часом у міліції кажуть, місце перебування Кравця визначить обов'язково, але затримувати не будуть. Вони не мають права принудительно задержати указаного гражданина. Вони йому сообщать о том, що по постановленню суда він знаходиться в розыске і обязан прибути в исполнительную службу. Те, що Дмитро Кравець умисно ухиляється від виконання рішення суду та не виплачує грошової компенсації, це вже порушення закону, за яке можна на 2 роки опинитися за ґратами, каже адвокат Андрій Перов. Тому він радить рідним ще раз написати заяви до міліції. Нова заява, нова справа, нове розслідування, каже юрист. Це заявлення ініціює на законних основаннях. Більше того, воно буде внесено в реєстр досудебних розслідувань і дозволить слідчим органам надлежащим образом розслідувати його. Боротьбі за справедливість Лариса Гусєва вже присвятила 3,5 роки. Вона давно втомилася, але сил надає скалічена мажором донька, яка вже пережила 7 операцій і потребує тривалої подальшої реабілітації. Роман Стебельце, Олексій Барановський, «Факти ІСТВ».